10 років від дня створення першого дитячого будинку сімейного типу в селі Ратівці, що на Ужгородщині. Тоді перша сімейна пара взяла під свою опіку семеро дітей, які залишились сиротами або ж були позбавлені батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу означає, що сімейна пара, які, маючи своїх дітей, беруть на виховання також інших дітей, які по різним причинам залишились без батьків. Перша сімейна пара розпочала свою благородну діяльність 10 років тому. Не маючи власних дітей, вони взяли під свою опіку семеро прийомних. За цей час у них також народилось троє власних дітей. Сьогодні у селі Ратівці виховується 25 дітей. Враховуючи, що переважна більшість сімей, як і саме село, угорськомовне населення, фінансову допомогу вони отримують як від українського, так і угорського уряду. Уряд Угорщини дійсно підтримує католицький дитячий будинок сімейного типу в селі Ратівці. Можна зазначити, що минулого тижня була передана наступна частина нашої допомоги щодо побудови чергового будинку, який стане вже четвертим для даного дитячого будинку. Виразити вдячність як своїм прийомним батькам, так і всім тим, хто допомагає дитячому будинку, вихованці зібралися на сцені обласної філармонії.